одна думка, яка буде прокидатися разом з тобою, тебе запалювати зсередини. Ця думка буде народжуватися в твоїй голові, коли ти сформуєш свої цілі. Коли ти сформував, цю думку треба буде захищати, тому що довкола будуть ті думки, які руйнуватимуть твій світ, твою реальність, твоє внутрішнє відчуття, твою силу, яку ти захочеш просувати до своєї цілі. Тобто вони будуть приходити такого роду. О, може сьогодні відпочити, можливо, завтра стартувати з цим. Можливо, думка інших людей для мене важливіша, що люди скажуть, як вони будуть реагувати, коли будуть робити цей крок. А що буде робити, коли не буде поруч однодумців? Це буде руйнувати. Це буде руйнувати кожен твій крок до твоєї цілі. Якщо ти прокинувся з цією думкою, яка заповнила тебе зсередини, ти відкидаєш повністю всі ті думки, які руйнують цю маленьку, привітну думку, яку ти будеш захищати. Захищати її кожного дня. І нехай хтось тільки посміє плюнути тобі в неї. Зразу захищайся тим, що ігнорує цих людей. Старайся уникати контакту саме з ними. Підтягнуйся з тими людьми, які готові діяти кожного дня. І рухатись з тобою все метрі. Навіть коли він буде поруч, ти будеш відчувати їхню підтримку. Повір мені, і це буде тебе підтримувати. Якщо ти мені не віриш, ти не хочеш запускати свою ідею, то просто зупинися, не далі, дивись відео на YouTube, і в тебе буде все так, як було. Щастись, па!